Віктор Вовк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, шановні громадяни, останній демарш Путіна з зупинкою угоди про утилізацію збройного плутонію – це чергове оголошення Кремлем нової холодної війни Заходу. Путін перетнув чергову червону лінію, на цей раз у сфері ядерної безпеки. Путін системно перетинає межі одна за одною та максимально підвищує ставки перед початком, як він сподівається, великого геополітичного торгу з новим президентом США, що вступить на посаду у січні наступного року. Перспективу відновлення ядерної співпраці Путін обумовив абсолютно нездійсненними вимогами, аж до відміни низки американських законів, скасування усіх західних санкцій, виплати компенсацій Росії за збитки від цих санкцій і навіть від її власних контрсанкцій. Путін продовжує грати роль навіженого, що діє за принципом «або все, або нічого». Метод шантажу цивілізованого світу, який він обрав, це створювати та поглиблювати міжнародні проблеми, продукувати та поширювати страх. Це метод міжнародного рекетира, який готовий надати безпеку міжнародній спільноті та дати їй спокій в обмін за певну плату. Плата, яку вимагає Путін, це ліквідація штучно створених і роздутих ним проблем та загроз, це визнання його імперських геополітичних амбіцій, це визнання російської монополії на пострадянському просторі, зони впливу в значній частині Європи, участі як ключового гравця на Близькому Сході та інших забаганок Кремля. Сценарій ядерного шантажиста Путіна – це світ з міжнародною анархією, страхом та війною всіх проти всіх, де можна паразитувати, надаючи послугу псевдобезпеки. В пацанському світі Путіна сильний б'є і гнобить слабкого, а послуга рекетирського кришування є цілком затребуваною і прибутковою. Путін як рекетир розуміє тільки силу, а слабкість глибоко зневажає і використовує на свою користь. Тож політика умиротворення міжнародного хулігана і агресора з боку Заходу лише переконує його, що навколо одні слабаки, яких слід дотискати до потрібного результату. Через виклик Путіна міжнародна спільнота сьогодні на роздоріжжі. Прийняти світ, що поринув у хаос, де панує право сильного, або боротися за цивілізований світ з верховенством права і моральним імперативом. Який світ очікує нас у 21 столітті, вирішується передусім в Україні, яка силою духу українців опинилася у форпості цієї цивілізаційної боротьби. Радикальна партія Олега Ляшка наголошує. 15 секунд завершити, дайте, будь ласка. Радикальна партія Олега Ляшка наголошує. Маємо зробити все, щоб зупинити Путіна. В цей час слабкості світових лідерів маємо бути сильними самі. Дякуємо вам, шановний колега. І зараз до слова запрошується Володимир Михайлович Литвин.